Карантин – не привід припиняти навчання. В цьому переконане Міністерство освіти і науки України. Кабмін видав постанову, згідно з якою з 12 березня в закладах загальної і вищої освіти, мистецьких і спортивних школах, дитячих садочках запроваджують дистанційне навчання. Робота вчителя і без карантинного режиму достатньо складна, а тут ще й додаткові умови. Перші дні, відверто кажучи, була певна така розгубленість, що і як робити. Але потім сіли, подумали, помоніторили найрізноманітніші навчальні платформи, які є у мережі, а їх є безліч. Всі мають свої плюси і свої мінуси. Найбільший мінус більшості з них в тому полягає, що вони вимагають оплату. Другий мінус полягає в тому, що буквально за кілька днів вони стали, навіть ті, котрі безоплатні, вони стали перевантажені. Попри це, вчителі підлаштувалися. Діти, з їхніх слів, ініціативу підтримали. Тим паче, що їм життя в телефоні ближче і зрозуміліше. Навчання у нас проходить через систему Едмодо. У системі є багато переваг. Це дає можливість учням бачити завдання, які їм скидують вчителі, проходити певні контрольні роботи, тести. Але недоліки в тому, що учням деколи складно самим зареєструватися в цій системі, тому що необхідно мати електронну пошту. Але вже учні 4 класу все-таки справились. Великим недоліком більшості платформ, на думку вчителів, є формат подачі інформації, а саме монолог викладача. Діалог є набагато результативнішим. Найважче, напевно, нам проконтролювати те, що діти все-таки чи працюють вони, чи вони є долучені до екранів телебачення, чи вони є в даний... Те, що на комп'ютері не всіх ми можемо долучити, це теж правда. Наскільки якісно виконують завдання, хоч є можливість там обмеження в часі і так далі, але ми теж не можемо до кінця це все проконтролювати. І не можемо застосовувати різні різноманітні форми навчання. Ми не завжди бачимо, де є недоробки. Стосовно переваг дистанційного навчання. Навчання будь-де та будь-коли. Доступність матеріалів, зручність, економія ресурсів. А ще інтерес дітей. Вони це сприймають як нову пригоду. Щодо батьків, вони також залучені до процесу. Батьки також підключаються і мають змогу підключитися до цього, до нашого класу на Едмодо, можуть бачити завдання і контролювати учнів. І багато батьків з нашого класу також зареєстровані. У різних школах дистанційне навчання відбувається по-різному. Єдиних підходів нема, так само, як немає однакових вимог, адже вчителі працюють з дому. З наступного тижня уроки вже транслюватимуть і по телебаченню. Проходитимуть вони щодня з понеділка до п'ятниці до кінця карантину. Починатимуться о 10:00. Проте, чи засвоїли учні матеріал, вчителі перевірять. Треба дати можливість вчителям і час для того, щоб вони зрозуміли, як охопили матеріал діти, чи все зрозуміли, чи можуть вони, так би мовити, цей час діагностувати ситуацію, мають можливість вчителі. Якщо в червні нам не вдасться повернутися до школи, угу, то цей період часу, трошки такого періоду часу, буде у вересні, для того, щоб вчителі могли зрозуміти, як сприйняли матеріал діти на дистанційній формі навчання. Педагоги до такого розвитку подій готові. Відверто кажучи, я вам передам таку думку вчителів, що більшість колективу стоїть на тому, що добре-добре, дистанційне, а спокійно, абсолютно можна працювати і в червні, бо все-таки багато моментів потрібно буде пройти заново. Це факт. І на сам кінець, діти сьогодні зростають у цифровому світі, і для них цілком природним є цифрове середовище, яке вони використовують для отримання та обміну інформацією. Вчителі зізнаються, що для них це трохи складніше, але якби не ця ситуація, навряд чи скоро б опановували нові навики роботи в інтернеті, а також соцмережі, якими живе сучасне покоління.